Рилася я в своїй бібліотеці. Багато в мене, звичайно, всяких різних книжок. І слухайте, і сама забула, і знайшла таку книжку. Називається «Бандурка. Українські сороміцькі пісні». Хтось колись мені її подарував і переглянула. І такі поважні люди, слухайте, ті пісні збирали. Як подивилася, Боже, Гоголь, Шевченко, Чубинський, Франко. А як почала читати, то, знаєте, я сама почервоніла. Думаю, Боже, це ж треба. Навіть зібрані вони в такій книжці. Але подумала собі, Наталко, а ти ж згадай свою молодість. Ти ж так часом любила на забавах, на весіллях, різні коломийки, ти їх знала так багато, виспівувала, коло тебе збиралися, сміялися, а там були всякі приспівки, і сороміцькі також. А тобі то імпонувало, ах, яка ти крута, як ти вмієш співати, як ти можеш таку всяку робити комедію. Та що там казати? Я навіть на власному весіллі, ви собі не уявляєте, я співала. Уявіть собі, наречена, 400 душ гостей, величезний шалаш. А мене добре всі знали, я на той час була така місцева знаменита артистка, я вже була студентка київська, я вже знімалася в кіно, я не була схожа на інших. І тут хтось крикнув, заспівай, заспівай. І от грає духовий оркестр. От ніхто не зняв ту картинку, як би воно виглядало, без мікрофона. А тоді ще голос був такий трохи сильний, ще могла перекричати в шалаші 400 людей. І ото я співала. Я зробила ціле шоу. Ото таке дарування, знаєте, коли гості ідуть, всі один за другим, 400 душ, кожен тебе цілує і на тацю кладе подарунок. Гроші там, чи ще якийсь подарунок. То витримати було найбогміле. Але витримували, ну так було заведено в нас по селах. І я співала так жартома, ну зробила коротше шоу. Там бабусю, бабусю, я твоя онучка, та й мені належить золота каблучка. Дідуню, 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 хороший, та й мені належить ціла торба грошей. Мамусю, мамусю, я твоє дитятко, та й мені належить щось, корова з телятком, корова з телятком. Ще там щось там, Боже мій, я вже не пам'ятаю. Але всі завмерли, слухали. Але, слава Богу, в чоловіка така була родина з гарним почуттям гумору. Моя мама би того не вчала, а бабуся тим паче. І що ви думаєте? І тут проходить якась мить, іде бабуся, несе там пухова перина, подушки. Так, як я співала, так вони мені ті подарунки несуть. А дідушка, царство йому небесне, несе таку торбинку і назбирали копійок, я не знаю, де вони взяли, пів торбини мідяків різних, цілу торбу грошей. От таке шоу було у мене на весіллі. Бачите, почала з книжки, а закінчила якимись спогадами. Сама собі піднесла настрій. Та, надіюся, і ви усміхнулися.